нашим проханням на зустрічі з президентом прямо було не висувайте Василя Грицака. Я зараз скажу, які є і були аргументи проти нинішнього голови Служби безпеки. По-перше, він всі 20 з гаком років провів в СБУ в своїй роботі і є породженням цієї системи. При цьому він має фантастичний автопарк навіть в своїй офіційній декларації, починаючи з дуже розкішної машини в нього самого і 4, якщо я не помиляюся, машин в його дружини. Ну так уже добре, що не приховує. Це досягнення, але хотілося б більше результатів. Біда в тому, що коли людина, яка не може пояснити своє майно, очолює правоохоронний орган, то є дуже мало надій сподіватися, що вона буде ставити ці запитання всім іншим, хто не може пояснити своє майно.